Громадському радіо. Турборанок Донбас в ефірі Громадського радіо. Я Ліза Цереграцька. Вже вітаю вас у нашій студії в Києві, на відміну від мого колеги Дмитра Білоброва, який нині у Слов'янську. Звідти він в ефір вийде о 9:30, тож не пропустіть обов'язково. І я одразу називаю наші номери для того, аби ви мали можливість долучатися до ефіру. 0800 750 490, абсолютно безкоштовний номер зі стаціонарних, та у Вайбері можна писати 067 404 76. Ще ви бачите наші трансляції. Це завдяки нашій Наталці Слободян у Фейсбуці та Ютубі. Там теж можна ставити свої запитання і, звісно, ставити вподобайки, пальчики вверх і навіть сердечко у Фейсбуці, або ж просто вподобайки у Ютубі. Будемо вам за них вдячні. І долучайтеся до наших тем. Тим паче, що наступна тема – це цікава розмова. У студії вже є гості. Яна Зінкевич, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», голова підкомітету з питань військової медицини Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Непростий у вас титр, насправді, ще важче його запам'ятати, простіше, коли написано, бодай. Вітаємо вас у студії. Будемо говорити сьогодні про українську армію. І оскільки сьогодні день української армії, в столиці зорганізована хода шана воїнам. Спершу, ніж почати розмову, пропоную послухати нашого кореспондента Дмитра Багненка. Він нині на цій ході з пам'ятних заходів «Дзвони пам'яті». Доброго ранку, Дмитре. Доброго ранку, студія. Розкажи, будь ласка, що відбувається, чи вже почалась хода, хто присутній, яка ситуація? Доброго дня. Я зараз знаходжусь на меморіальному комплексі біля Міністерства оборони України. Тут сьогодні відбуваються урочисті заходи на пам'ять про загиблих воїнів України і захисників України не тільки під час проведення антитерористичної операції та операції об'єднаних сил, але й у миротворчих операціях та правоохоронців, які загинули, виконуючи свій долг. Сьогодні, через те, що День захисника вітчизни, тут зібралися політики, більше військовослужбовців та їх родичів. Кожного дня, коли загинули військовослужбовці, у цьому меморіальному комплексі б'є дзвін. Тобто за всі дні, коли вони були загинуті у цей день, за всі роки незалежності, він б'є ту кількість разів, скільки було загинуто людей. На жаль, сьогодні він вдарив тричі, і загалом за весь рік цей колокол не б'є лише 17 днів на рік. Тож і ті військовослужбовці, які тут були, вони сподіваються, що ця кількість днів не буде зменшуватись. Дмитре, а скажи, будь ласка, чи хто взагалі присутній, скільки людей, от так, якщо кинути оком, і чи є якісь високопосадовці, представники від влади? Так, якщо кинути оком, то мені здається, приблизно 150-200 людей – це разом військовослужбовців та людей у цивільному одязі, що можна так сказати. Також прийшли учні спеціалізованої школи 122, я їх розпитав, вони сказали, що це їх власна ініціатива, вони запропонували дирекції школи, і вони прийшли сюди віддати шану загиблим воїнам. Зараз, доброго дня, до мене підійшов військовий. Я кореспондент Громадського радіо. Дякую. Зараз, поки я з вами розмовляю, підійшов колишній президент України Петро Порошенко. Зараз він дає інтерв'ю телеканалам, розповідає, потискав руки, поклав квіти. Інші депутати його партії та так, загалом, здається, в основному це депутати його партії. Дякую, Дмитре. Дмитро Багненко, наш кореспондент з пам'ятних заходів «Дзвони пам'яті», з нами спілкувався, розповів, що відбувається у Києві. А ми починаємо нашу вже студійну розмову. Пані Яно, я вже зачитувала сьогодні в ефірі декілька цікавих фактів про українську армію. Перш ніж почати з вами їх обговорювати, перше запитання. Як, на вашу думку, змінилася українська армія від 2014 року, які це зміни?
Зміни дуже разючі. Головне, щоб ми їх зараз не втратили або не нівелювали, тому що навіть згадуючи 2014 рік, тоді у армії не було фактично нічого. Ну, тобто я як доброволець, у нас взагалі інша тема, і було набагато ще менше всього. А от в армії на той момент дуже часто не було бронежилетів, про якісні я не буду казати, не було елементарних потреб там їжі, води, особливо коли було гаряче літо 2014-го, то з провізією було дуже-дуже складно. Навіть мені пригадується одна історія, коли ми були в одному селищі, яке було так, ну, формально, як оточене. І, відповідно, потрібна була вода, як ми разом з нашими з представниками Збройних сил були вимушені ходити по будинках і зливати воду з там бачків унітаза, з бойлерів, або ну, там, де є ємність якоїсь будь-якої води, принаймні, щоб не потрібно було з якихось калюш пити. Насправді ходять уже легенди про те, яка ситуація була в 2014 році. Власне, тоді і активувалися добровольці, волонтери, які почали збирати усе необхідне. І це від усього, від їжі, спорядження, одягу і до якихось автомобілів, які кошти на які збирали. Але зараз, от якщо звернутися до отих пунктів наших, так би мовити, здобутків, хочеться говорити про якісь позитивні зрушення у цей день. Згідно з рейтингом Global Firepower Index 2019, українська армія нині входить у топ-30 найсильніших країн у світі. 29-те місце посідає. З цього 137 найбільш потужних, і перші позиції віддані Сполученим Штатам, Росії та Китаю. Стосовно потужності і, в принципі, технічної оснащеності нині в армії, яка є, тому що тут так також інколи бувають дискусійні моменти, і деякі критики говорять, що навіть попри таку ситуацію, ми все одно не дотягуємо до певного рівня. Я вважаю, що наша армія найсильніша, що її потрібно підтримувати. Так, можливо, якихось речей не вистачає, але якийсь певний пакет мінімальний, який є і який необхідний, він є. Також не забуваємо, що в нас є наші ангели, це наші волонтери, тому вони завжди також підключаються, допомагаються, і ті питання, які, на жаль, поки що не закриває армія, при тому там це буквально бувають скобки і мішки. Ну, наче звичайне питання, але от поки що воно не вирішене. І вони в таких ситуаціях завжди допомагають, закупляють, привозять. І тому я вважаю, що наша особливість в тому, що ми вміємо воювати з Росією. А це вміння, яке має дуже мало країн в світі. Тому тут є дуже наша сильна перевага. Ще з одних таких найбільш поширених тем, які люблять обговорювати в контексті армії, це, звісно, питання НАТО. І навіть не для військових експертів зрозуміло, що є певні стандарти НАТО і є ще пострадянський якийсь тип армії, як він там побудований і таке інше. Якщо говорити про оці відповідності стандартам, по-перше, які вони, і по-друге, на вашу думку, чи українська армія нині відповідає тим натівським стандартам, чи вдалося їй піти від отих радянських лекал? Якщо говорити прямо до ідеалу, до натівського стандарту, то нам ще там, звісно, десь 10-20% не вистачає навіть по тому, як по забезпеченню. Але це питання не на один рік. Ми розуміємо, що якщо навіть зараз ми подамо заявку на вступ в НАТО, наше питання буде розглядатись в 2027 році. В 2027 році закладатись бюджет на це, а в 2028-му, відповідно, питання буде розглядатися. Тому в нас є ще трохи часу для того, щоб зібратися, для того, щоб зробити ті зміни до кінця, які необхідні. І тому... А які саме це зміни можете так назвати? Навіть банально всі типи документів потрібно, так як в нас зараз будь-який законопроект, наприклад, який готується, подається, проходить комітет з питань євроінтеграції. І так само всі документи Міністерства оборони, Генерального штабу мають пройти певну, як
перевірку і редагування під стандарти НАТО. Так само по родах військ, можливо, будуть якісь внутрішні зміни, по посадах, по там, формі одягу і так далі. Хочу повернутися ще в той момент 2014 року, той переламний момент для української армії. Насправді, мені здається, що тут будь-яка людина, яка не є психологом, розуміє, що в стресовий момент організм, людський організм, будь-який організм реагує дуже різко і починає швидко-швидко діяти. Мені здається, що стресовий момент 2014 році для української армії одна мова, коли йдеться про організм, який є, має якісь приховані свої ресурси, і зовсім інша, коли йдеться про армію, яка ну, не має нічого або має майже нічого. На вашу думку, та, скажімо, чи достатньо швидко зреагувало в 2014 році суспільство і сама ця машина для того, щоб сформувати належний рівень, на вашу думку? Ну, насправді, достатньо швидко, тому що, як ми згадуємо, пригадуємо, були такі навіть картинки по телебаченню, в тому числі, як люди в черги шикуються біля військкоматів для того, щоб ось їх уже відправили на підготовку і, відповідно, на війну. Тому от населення у нас мобілізувалося дуже швидко, ну, тобто всі круті, молодці. Якщо говорити про військкомати, то, звісно, їм було трошки сутужно, тому що вони більш були усталені, звичайні перевірки, не було завідомо зрозуміло, куди їх відправляти, тому що все було, ну, там, полігони, наприклад, були переповнені спочатку, не були розкинуті ті ж навіть палатні містечка до кінця, тому що на таку кількість також не розраховували. Загалом, так, наша армія, мається на увазі, ну, керівництво не зовсім було готове до війни, але ми це змогли, ми втримали 2014-й. Стосовно безпосередньо вашої царини, в якій ви працюєте, під комітет з питань військової медицини, я чому ставлю запитання про той 2014-й, щоб пригадати той рівень, на якому ми були, і він стосувався медицини, зокрема, також. Наразі військова медицина, як ви оцінюєте її рівень і її здобутки за ці роки? Звісно, великим здобутком є те, що пройшло дуже багато міжнародних навчань, в тому, що сформовані навчальні центри, в яких можуть майбутні медики отримати відповідну освіту, відповідний досвід. Так само покращилось забезпечення медичне, в тому числі транспортом. Звісно, транспорт можна вважати ну, не ідеальним, але він працює. І в польових умовах ну, достатньо непогано себе показує. Звісно, є і мінуси. От певні дії якісь трішки незрозумілі. Наприклад, ось декілька днів тому я наткнулася на наказ Міноборони стосовно того, що ось потрібно в кожному госпіталі замістити там 14 або 20, ну, а в залежності від кількості персоналу в госпіталі, замінити їх в штатному розкладі на працівників продовольчої сфери. Ну, тобто, на кухарів і так далі. А 14 місць, 14 людей, медиків, санітарів, там, медсестер в госпіталі, це надзвичайно сутужно. І при такій кількості поранених, як у нас є зараз, ось за три останніх місяці десь близько 170, якщо все загалом. Це дуже багато. Це ми враховуємо акуборотравму, звісно. Тому от, наче воно і починає працювати, наче і трошки ми підтягнулися за ці всі роки, але бувають ось такі дії незрозумілі. Раніше ми просто як громадськість на це возмущались, а тепер уже я як депутат роблю відповідні запити, звернення, з'ясовую, там потрібно роблю розслідування, тому що все рівно за всіма такими речами необхідний парламентський контроль, тому що, ну, на жаль, буває різне.
За останній період, на вашу думку, побільшало оцих травм і взагалі поранених, і тих, хто потребує медичної допомоги в порівнянні там, ну, зрозуміло, що ми не беремо самий початок, але там, наприклад, 3 роки тому, 4 роки тому, або ж ви маєте якусь свою градацію статистично, відслідковуєте якусь статистику, зараз який період по травмах? Ну, звісно, був найтяжчий період 14-15. Зараз, в принципі, по загиблим більш-менш така кількість, як і, ну, як і весь рік. По пораненим, мабуть, трошки більше, чим півроку назад. Ще маємо 2 запитання від слухача. Чи задоволені ви рівнем витрат на військо в бюджеті 2020? Перше запитання, давайте спочатку відповімо, і потім на друге. Звісно, не задоволена, тому що там так само не було забезпечені на повну міру те, що було необхідно, і плюс до всього, наскільки я пам'ятаю, не закладено витрати на збільшення зарплати для військовослужбовців в цьому році. І стосовно медичного забезпечення, в принципі, по медикаментам, саме по вашій сфері, стосовно бюджету, ви задоволені? Чи все достатньо, чи все одно є прогалини? Також є прогалини, але тут ще питання в тому, щоб їх ефективно використовували і розпоряджалися, тому що є якісь певні більш осучаснені, так, дорожчі, але осучаснені речі, які необхідні на передовій. А при цьому доводиться закупляти більш, ну, такі дешевші аналоги. І друге запитання від слухача. Що ви очікуєте від зустрічі у нормандському форматі? Чи принесе ця зустріч мир і чи, можливо, знизить роль війська? Чесно скажу, я не вірю в можливість мирного договору з Росією, тому що ми всі знаємо, що Путіну не можна довіряти. Ми вже знаємо, маємо досвід і Іловайська, і Дебальцево, коли були певні домовленості, і коли навіть їхні офіцери клялись, що все добре, що буде зелений коридор, що нікого, ну, що всіх випустять, що всіх пропустять. Але ми бачили, що відбувалося. І кожен раз після от таких от зустрічей, подій, наша армія несла дуже великі втрати. Тому я вважаю, по-перше, там чи планується спочатку пряма зустріч Зеленського з Путіним. По-перше, це я вважаю неможливим. По-друге, не ті речі, які будуть обговорюватись. Тому що основні тези, що там буде підніматись, ми, в принципі, знаємо. Там буде підніматись питання амністії для бойовиків. Буде підніматись питання, ну, фактично особливого статусу. А це для нас в подальшому федералізація, і це неприпустимо. І, на жаль, я не думаю, що нам принесуть звідти хороші новини. Дякую вам за відповіді. Ми спілкувалися з народною депутаткою України від фракції «Європейська солідарність», очільницею підкомітету з питань військової медицини Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Яною Зінкевич. Говорили про українську армію.